у складі автопанцерного бронедивізіону «Січових стрільців», згодом у складі бронедивізіону Галицької армії. Його на превеликий жаль шлях втрачається в місті Балта у 1920 році. Ми не знаємо, на жаль, його конкретно безпосередньо долі. Але це та річ, яка встигла побоювати на фронтах визвольних змагань на фронтах української вулиці, в першу чергу, протягом 1919 року. Це є автентична копія, але на базі, я маю на увазі, безумовно, шасті. Не ми говоримо про те саме на втаховищний контекст, на базі радянської вантажівки ГАЗ-51. Вона в певній мірі автентично у своїх розмірах ідеально лягає для такого контексту реконструкційного. Більшість реконструкторів в Україні, які виготовляли подібні апарати, брали за основу ГАЗ-51, ну і ми, безумовно, не стали виключити. Тому що це та річ, яка дозволяє автентично в повній мірі відтворити цей бронетовий.